У минулому році Україна стала найбільшим імпортером німецьких озброєнь. Про це свідчать дані, опубліковані Федеральним міністерством економіки Німеччини. Was ist das? Ich spreche zu вашу мать. Was ist das? За його даними, федеральний уряд Німеччини дозволив експортувати до України зброї на суму більше 2 мільярдів євро, що становить близько чверті від загального обсягу. На другому місці Нідерланди, далі за ними йдуть Сполучені Штати та Велика Британія. Загалом німецький уряд у 2022 році видав ліцензії на експорт озброєнь на суму близько 8 мільярдів євро. Зараз, як відомо, Україна вимагає від Німеччини постачання танків «Леопард-2». Але уряд Німеччини обумовлює затримку тим, що такі танки поки що не постачає жодна з країн НАТО. Канцлер Олаф Шольц наголошував, що в цьому питанні не буде жодних національних ініціатив. Нагадаємо, що Сполучені Штати уже розпочинають постачання в Україну легких танків «Бредлі». Як вважають експерти, це перший крок до того, що згодом черга надійде і до важких танків, таких як «Абрамс», ну а згодом і німецьких «Леопард-2». Франція має намір передати Україні легкі танки та бронетранспортери «Бастіон». Це нормально? Що б ти про це сказав? Ці танки, ну, їх ще називають, це або важкі броньовані машини, або легкі колесні танки МХ-10, справді. Розробка не нова, але вона досі використовується французькій армії. Надзвичайно мобільні, суперефективні, оснащені гарматою 105 мм, кулеметом 7,62. Це прекрасна техніка, дуже маневрена, дуже швидка, аналогів, які наш ворог не має. Вона прекрасно підходить для проведення блискавичних наступальних операцій. От, що я можу сказати? Єльцинський палац каже, що це буде перша передача танків західного виробництва в Україні. Це правда. Це правда, це велике досягнення, і ми маємо вітати сьогодні всіх, в першу чергу, Збройні Сили України, коли зброя надійде. Ну, я скажу Матвію, що ми бачимо, як ця техніка працює. Ми бачимо її в ділі. І ствольну артилерію, і реактивну артилерію, і броньовані машини, які використовують. Знаєш, я от коли бачу, вони там проїжджають повз нас в зоні бойових дій, або ми бачимо, як вони використовуються. Я бачив, як працюють хаймарси, тобі скажу чесно, от наживо бачив, як це працює. Ну, вражає, справді вражає. І ми розуміємо, що коли такої техніки ставатиме все більше, це впливає дуже сильно на психологічний стан ворога. От ти собі навіть уявив, от особливо зараз після цієї катастрофи в Макіївці, вони ж спокійно не можуть навіть чаю випити, розумієш? Тобто ти завжди знаходишся в стані постійного стресу. Це дуже сильно впливає, деморалізує, прошу чергу. І знижує твої бойові якості. І так само ці французькі танки. Рогозін може скільки завгодно там надсилати французькому посольству уламки, значить, того снаряду, який прилетів і поранив його, Цезаря. От скільки завгодно. Але факт залишається фактом. Франція виконує свої зобов'язання, як наш союзник. Я не бачу взагалі жодного приводу критикувати жодного з наших союзників, ну, вони дають, можливо, не так швидко, не так багато, як нам цього хочеться. Але факт залишається фактом, вся ця зброя, вона свою місію виконує. І я маю підтвердити, що французька зброя прекрасно працює, ми бачимо її в ділі, ми бачимо, як вона активно і ефективно, найголовніше, використовується. Навіть так, що французькі спеціалісти були вражені тим, наскільки ефективно і швидко працюють наші артилерійські розрахунки. Причому вони самі визнають, так, оф-рекорд, що працюють наші артилеристи українські з французькими системами артилерійськими краще, ніж французи. От, це правда. Це правда. Тарасе, щодо критики. Насправді, секретар РНБО Данілов дуже різко прокоментував позицію Шольца щодо передачі Україні танків «Леопард». Цитата: якщо канцлер ФРГ Олаф Шольц хоче, щоб німці воювали з росіянами під Берліном на німецьких танках, може й надалі продовжувати свої ігри. Як ти це оцінюєш, особливо в контексті останнього інтерв'ю, яке дав голова розвідки Буданов, про те, що навесні Збройні Сили України проведуть масштабний контрнаступ, звільнять території, Донбас, Крим, ну, все це в анонсі. Ну, є таке поняття, як ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації. І якщо
керівник військової розвідки такі речі робить публічно, значить він має для цього конкретну мету. І очевидно, він не має на меті злити інформацію чи попередити ворога про те, що буде відбуватись. Ну це впливає дуже сильно психологічно, розумієте, коли ти завжди знаходишся в стані того, що український наступ почнеться, де ти не знаєш. Для них наш наступ на Харківщині був абсолютно несподіванко. Я це можу підтвердити як учасник цієї наступальної праці. Це була повна несподіванка. Вони взагалі були до цього не готові. От. Тому, якщо Буданов це каже, значить в нього є для цієї підстави. Критика Німеччини. Я не буду коментувати слова секретаря Радбезу. У нього є його безпосередній керівник, президент Зеленський. Він може давати йому оцінки. Він не входить до військової структури. Я маю на увазі, це цивільний керівник. На мою думку, я її вже висловлював, політики і чиновники мають право висловлювати свою точку зору, погоджено виключно своїм безпосереднім керівником, президентом України. Це питання до пана Данілова, чи він це погоджував. Від президента Зеленського я такої критики на адресу Німеччини не пам'ятаю. От. Я ще раз повторю свої слова. Військові вдячні всім нашим західним партнерам і союзникам за їхню допомогу. Ми не коментуємо темпи надання цієї допомоги, якість і подібне. Вся допомога, яка приходить, вона використовується в Збройних силах. Можу лише підтвердити, що Німеччина надає Україні ефективні засоби протиповітряної оборони, ефективну стрілецьку зброю, яку ми використовуємо, засоби захисту передає Німеччина активно. І я можу підтвердити, ну тільки що Німеччина завжди, знаєте, це найвища якість. Навіть якщо це там зброя вироблена не сьогодні, вона не сучасна. А ще забув німецькі артилерійські системи САУ, Панцерхаубіци 2000, прекрасно, які себе показують. Ну тобто все це працює, все це дуже ефективно. От. Чи треба їй, щоб її було більше? Ну, звичайно, потрібно, щоб було більше. Це питання до наших переговорників, які цілком впораються з цим. Я маю на увазі міністра оборони Резнікова, який виконує свою функцію більш ніж ефективно і доправляє всю цю сучасну зброю в ЗСУ. Я хочу вам показати одну фотографію. Таку чотирьох дуже приємних таких молодих людей. От подивіться, будь ласка, це такі четверо росіян. Будь ласка, Ірина, покажи цю фотографію. І подивіться, такі чудові відкриті обличчя, приємні такі. І написано «Раша». Тобто це якісь спортсмени чи що це таке. А тепер я читаю повідомлення. Розслідувачі встановили чотирьох росіян, які запускають шахеди по Україні. Отак. Під прикриттям армійських змагань російські військові в Ірані вчилися керувати дронами камікадзе «Шахет». Дрони «Шахет» запускають по Україні військові 294-го Державного центру безпілотної авіації Міноборони Росії. Ну, що тут коментувати? Тут нема чого коментувати. От взяли і з'ясували, хто оці от спортсмени-любітелі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.